Вітаю вас! І знову опитування, і не просто опитування. А що ви думаєте про 2023 рік? Ну, скоро ж буде новий рік. Да? Я дивіться, це соціологічна група «Рейтинг», ну, питав українців. Ви теж, як би сказати, можете вставити свої дві копійки. І дивіться, яка цікава тенденція. Ну, звертаю вашу увагу, що вони такі опитування роблять, ну, робили, в кінці або на початку кожного року. Бачите, на початку 2021, в кінці 2021, бачите? Бачите, це опитування. І вони на початку 2021 питали, як бажаєте, який буде 2021 рік? Оце от краще, ніж попередні, гірше. Ну і посередині, як завжди, ну це завжди. Що ми бачимо? 2021 рік. Ви пам'ятаєте? Ой, добре. Пам'ятаєте? Ну, слава Богу. І так, що було? Краще, ніж попередні, 52%. Гірше, 18%. Було. Ну, це мається на увазі 2021. 27, нічого мінятися не буде. Що стосується 22-го, ти паче опитував. 31% говорили, буде краще. А 32% буде гірше. От скажіть, люди добрі, чого ви завжди скипли? Ну чого ви скиглите завжди? Це довільне опитання. От що за звичка скиглити? Жалітись. Завжди говорити, ой, погане, ой, яке воно погане. Оце опитування чітко показує. Показує ментальність українців, які ниють, скиглять, коли в дійсності проблем нема. Треба поскиглити, треба. Ви що думаєте, як будете скиглити, вам гроші хтось дасть? Не дадуть. Це я точно знаю. Розумієте, така ситуація, це дуже, оцей рік дуже погано показує, що дивіться, ви ж пам'ятаєте, кінець 2021-го, пам'ятаєте, що було погано, що зарплата не зросла, зросла, що ціни дуже зросли, та не брешіть, нормально, що у вас на столі нічого не було, ой, умоляю вас, ви що не гуляли, не розважались, було, так чого ж ви скигли, ой, як погано, от тож, ух, оце є горе, коли політик дивиться, думає, де ви сказилися, хлопці, а війни не хочете, щоб вам пав саме. Хочете? Тримайте, щоб не скиглили кінці. Скільки ж можна, скиглить вже, робиш, всім не задоволені. Все вам не подобається, все погано. А що ж тоді добре? Ну, ото, так ото й то. Я ще раз говорю, згадайте, кінець 2021. Чого ви скиглили? Чого вам не вистачало? Де гірше? Хто гірше? От управляй таким людям. Не дай Боже. А тепер питання. Ну, це листопад 2022, ну, питали про 2023. І так, 65% сподіваються на найкраще. От ще він нравить! А так от! 16 гірше. І тільки 12. Нічого не зміниться. А так. Лиха! Так воно робиться завжди. Люди завжди любить стрес. І міняють інтонацію. А тепер саме цікаве. Ми це побачили. Запам'ятали? Добре запам'ятали? 65% буде все краще. Да, запам'ятали. Молодці. Ні, там дуже багато всього, я вам покажу інше. Не дивитися, тут багато всього, але мені просто цікаво, це саме цікаве. О! Значить, дивіться, тут якби запитання до вас, ну, в даному випадку ви теж можете відповісти. Що помінялося, ну, в 2022 році? І ми бачимо, політична ситуація, відчуття впевненості в майбутньому, здоров'я, матеріальне становище вашої родини і економічне становище в Україні. Як ви це все оцінюєте? Ну, зелененьке покращилось, червоненьке погіршилось. І от дивіться, яка цікава ситуація. Політична ситуація в Україні. Любомило. Ну, дивіться. Це 20, це вже так, ух, 37, скоріше, ніж 50%.
Тобто політична ситуація в Україні значно покращилась. Значно покращилась. Ну, 4, бачите, 8, а ні, не дуже, не дуже, не дуже, не дуже. А економічна – це навпаки. Це що ж виходить? Політична ситуація покращилась, а економічна впала. Ну, розумієте, дуже часто мені розповідають, що треба так, щоб президента коли обрали, він буде займатися економікою, люди будуть вдячні. Я говорю, брехня. Брехня. Будете займатися економікою, люди вам плювати на вас будуть. Тому що не цінують ніколи. Ніколи не цінують. А займається війною, ой, як класно. Ай-яй-яй. Те, що зарплати нема, плював. Те, що все розвалюється, плював. О! Так воно працює. Так воно працює, на жаль. Тобто, якщо ви людям робиш те, що добре, з точки зору економії, з точки зору зарплати, не цінують. Ну не цінують, гади, не цінують. Оце, оце, бачите, оце? Оце те опитування, що вам показує. Ну не цінують, просто не цінують. Ну якого біса їм не подобалось в 2021 році? Що ж там таке було погане, що вони так скиблили? А? Зато зараз, ой, як добре, ой, як добре. І політична ситуація добре, все добре. Ой. Ні, економіку вбили, тут я не заперечую. Тим паче, бачите, матеріальний стан на родину, ну, дійсно, тут його питання абсолютно достовірне. Дійсно, велика, більша частина людей втратили, хочеться лічити. Ну, там є, правда, 1% покращилось, ну, це ж не серйозно. Ну, слава Богу, здоров'я, бачите, людей не тільки, зато політичні. О, певне з майбутнім. От мене завжди бісить, коли люди думають не головою, а політичним газом. Коли люди рахують не гаманець, поруч гаманці, а політичний лук. Це якась дурня. Вже не розумієте, що для того, щоб нормально жити, треба нормально працювати. Вже не розумієте, що для того, щоб у вас були статки, треба, щоб була робота, бізнес, правильно? І менше всякої політичної дурні. Ні, політична дурня – це саме красиво. А ти вас. Ай, люди, люди. Так що, ну що вам скажу? Дуже чіткий показник. Воно показує, що дійсно, поки війни не було, люди були незадоволені. Почалась війна. О! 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 Причому люди визнають, що матеріальний стан погіршився. А, ох, політ. Клас! Класіще! Ага. Да. І це наше горе. Це наша країна. Але, на жаль, це існує не тільки в Україні. Історія знає багато випадків, коли люди дійсно йдуть за політичними гаслами, навіть не думають, куди вони йдуть. Ну, приклад, більшовики. Політичні гасла красиві, але фактично що вони? Загнали людей в рабство. Політичні гасла. Абсурд. На жаль, абсурд. От і зараз іде війна. І економіки жах. Це, ну, взагалі під час війни економіка дійсно втрачає. В той же самий момент політичні гасла на біс. От так це все цікаво. Так що, бачите, опитування дуже красиве. Дуже доречне. Дуже чітке. Дуже красиво показує, що було, що є. Ну, а що буде, ви вже самі, напевно, здогадались. Здогадались? Ну, якщо не здогадались, тоді напишіть. Буде цікаво вас читати. А поки що дякую за увагу. Всього найкращого. Да, лайки, дизлайки, ви ж пам'ятаєте, коментарі, там, підписка, відписка, це все за вам. Все, до побачення. Відео для спонсорів мого каналу. Самі цікаві відео. Тому ставайте спонсором мого каналу і не пожалкуєте.